сьогодні у Києві відбувся міжнародний турнір з вільної боротьби серед юнаків. За ним слідкував мій колега Дмитро Шамановський. Юні борці з найсильніших республік СНД збираються у столиці України вже не вперше. Подібні змагання проходять вже вчетверте і з кожним роком стаються більш масштабними. Турнір з кожним роком у нас розширяється по кількості учасників, по кількості стран. Цього року у змаганнях взяли участь понад 250 спортсменів з 5 країн. До того ж, деякі з борців, не дивлячись на свій юний вік, вже встигли підкорити вершини європейських та світових змагань. В цьому році вже у нас участвували чемпіони світу по юношам, чемпіони Європи. Першим, коли турнір зробили, тоді були взагалі начальні, там, слабі, второй, болі, третій, а от четвертий у нас турнір вже сьогодні. Я думаю, п'ятий турнір буде ще сильніше. З кожним роком склад учасників та їхня кількість може змінюватись, проте головна мета цього турніру залишиться незмінною. Наше діло – дітей, як би підняти на міжнародну арену, а там вже пусть є для цього зборного тренера, государства, вже як би вони повинні працювати для цього. Дмитро Шамановський, Михайло Кльок та телеканал «Київ».